Що може бути важливішим за дитячі посмішки? Волонтери молодіжного парламенту Кременчука вирішили подарувати частинку свого тепла дітям Центру соціально-психологічної реабілітації. Майстер-класи, веселі ігри, танці. День був наповнений радістю та емоціями. Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до дітей з Центру соціально-психологічної реабілітації з програмою, тому що в такий час та й взагалі потрібно підтримувати дітей, сім'ї яких опинилися в складних життєвих обставинах. Тому сьогодні ми завітали з програмою. До діток ми стараємося приїжджати раз на місяць. Зараз ми будемо приїжджати до них частіше. Хочемо робити ще надалі програми для того, щоб можна було приїжджати, просто спілкуватися, навіть просто зробити домашні завдання, тому що є діти, які дійсно цього прагнуть, і хочеться їм дати ту увагу, якої, на жаль, їм не вистачає. Волонтери влаштували для діток цікаву розважальну програму з майстер-класами, іграми та подарунками. Також малечі малювали листівки для військових. Особливої уваги заслуговує щире спілкування, яке допомогло хлопцям та дівчатам відчути підтримку та турботу від молоді, яка була поруч. Мені дуже сподобалось, що ви тут приїхали, рисували йошика з макарон. І я для свого дяді нарисував портрет. Майстер-клас, макарони, крашу. Я вам дуже дякую, що ви провели нам такий класний захід. Я вам дуже ще раз дякую. Ми ділили язичка і відкритку для воєнних. Класно було. Щастя в очах дітей говорило про те, наскільки важливими для них стали ці моменти уваги і тепла. Вихователі закладу кажуть, що діти кожного разу з нетерпінням чекають зустрічей із волонтерами. Вкотре до нас сьогодні завітали представники молодіжного парламенту міста Кременчука з, як завжди, цікавою програмою, яка дуже подобається нашим дітям. І ми можемо подивитись на оці щасливі обличчя наших дітей. Дякуємо молодіжному парламенту за цікаві зустрічі, за іграшки, за подарунки і за радісний настрій для наших дітей. Також волонтери подарували діткам корисні та цікаві подарунки. Це були не просто речі, а ті подарунки, які зможуть допомогти розвивати таланти та підтримувати їхнє навчання. Організаторами заходу традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.